проблемою реалізації низькотоварної деревини зіткнулись державні лісогосподарські підприємства всієї України. У першу чергу заготівля проводиться у пошкоджених хворобами і шкідниками насадженнях через необхідність проведення там санітарних заходів. На жаль, на сьогодні санітарні рубки – це єдиний ефективний безальтернативний захід боротьби з хворобами соснового лісу, який змушені застосовувати також і в сусідніх європейських країнах. Відтак, внутрішній ринок нині має надлишок низькосортної деревини, яку самостійно освоїти не в змозі. Тому лісівники Рівненщини почали активно розвивати власну переробку, будувати і реконструювати цехи. У нас є багато сировини, яка не переробляється бізнесовими структурами належним чином, і вона не може реалізуватися. Це тонкомірна деревина, це інші види, ну скажімо так, низькосортної деревини, які сьогодні бізнес переробляє неохоче, бо там вихід не такий високий, ну скажімо так, як з іншого виду, інших сегментів. І тому цю переробку на себе сьогодні взяло лісове господарство. На Рівненщині вона теж розвивається. Ми маємо приклади переробки вже от і в новітньому часі, тобто декілька от років. Ми поїдемо в Соснівський лісгосп, я там знаю, що там нова лінія поставлена, і там це питання досить серйозно на високому рівні відбувається в інших лісогосподарських підприємствах. Ну, тобто ми хочемо це побачити, але те, що на Рівненщині є усвідомлення необхідності розвитку цього сегменту, цього сектору, є позитивні приклади, ну, це надзвичайно приємно. Надлишок низькосортної деревини стимулював лісівників до розбудови переробних цехів, що серед іншого сприяє створенню нових робочих місць та сплати відрахувань до місцевих бюджетів. Нині такі вже працюють у Соснівському та Клесівському держлісгоспах. І це є прикладом для наслідування іншим лісовим господарствам. Практично за рік-півтора ми сьогодні ввели в експлуатацію цех по переробці низькосортної деревини, яка сьогодні не має збуту в тому об'ємі, скільки в нас є, в великих кількостях є на території взагалі Рівненщини. Тому було прийнято рішення для того, щоб переробляти її самим. Створені були робочі місця, і ця продукція сьогодні користується попитом. Найближчим часом у планах рівненських лісівників відкриття ще одного деревообробного цеху в Костопільському держлісгоспі.